Громкое задержание. В Италии взят под стражу украинский военный из батальона Кульчицкого Виталий Марків. Его подозревают в убийстве фотокорреспондента Андреа Ракеллі. Он погиб в мае 14-го под тогда еще оккупированным Славянском в результате минометного обстрела. Замгенпрокурора Евгений Йенін на своей странице в Фейсбуке заявил, что Украина потребовала от своих итальянских коллег или предоставить доказательства причастности Марківа к убийству Ракеллі, или немедленно его отпустить на свободу. По словам координатора батальона нардепа от БПП Антона Антонищака, Марків, который служит на должности замкомандира взвода, до сих пор как подозреваемый не значился. У Генеральної прокуратури України ведеться кримінальне розслідування, опитання десятки свідків, дані десятки пояснень. Іде тісна співпраця з італійською стороною. Всі факти, які нашій стороні відомі, всі факти відомі були італійській стороні. Тому Віталій Марків по жодному з тих фактів не проходив. Тому вчора заступник генерального прокурора пан Йенін звернувся офіційно до італійської сторони ввечері з офіційною вимогою надати пояснення і правові підстави по даному факту.